Такої непродуктивної роботи, певно, вже давно не було. За півдня два питання. То сесія міської ради. Автокрадівці протестують на підприємстві, вчасно не виплачують заробітну плату. Мешканці провулку Гвардійського нарікають на комунальні проблеми. Чотирилапі вихованці спецсервісу ходили у гості до учнів 12-ї школи. Про це не тільки у випуску «Наш час». Вітаю! Такої непродуктивної роботи, певно, вже давно не було. Міські «Слуги народу» сьогодні зібрались на чергове сесійне засідання. Зібрались у досить небагаточисельному складі. Водночас питань на порядок денний, що стосується життєдіяльності міста, було винесено чимало. Та депутати, схоже, вирішили встановити такий собі антирекорд, бо за цілих півдня встигли розглянути лише два питання. Усе бачили наші журналісти. Жага до праці на благо міста якось шкутильгає. Із 43 обранців зволіли прийти на сесію тільки 27. Розпочали засідання із хвилини мовчання, вшанували пам'ять померлих воїнів АТО та почесного громадянина нашого міста, відомого на увесь світ льотчика-космонавта Олексія Леонова, який, можна сказати, саме у Кременчуці розпочинав свій шлях до космічних висот. Бо, як відомо, навчався у Кременчуцькій льотній школі, нині льотний коледж. Завжди у пам'яті поколінь залишиться і ім'я кременчуцького героя, старшини Анатолія Бурмича, якого за мужність та героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, посмертно занесено до книги пошани Полтавської обласної ради. Документ вручили доньці військового. Ну а вже далі перейшли до формування порядку денного. За 75 основних питань і ще за майже 20 додаткових пропонують голосувати депутатам. Причому є такі проекти рішень, яких обранці ще й в очі не бачили, визнав сам мер. У нас є частина питань, які не розглянули бюджетна і земельна комісія, але ми домовилися з депутатами, що в перерві вони зберуться і розглянуть питання перед розглядом питань по суті. Для того, щоб не чекати півтора місяці до наступної сесії, треба було їх винести сьогодні. Серед додаткових і питання, що його піднімали активісти ще на президії міської ради. Про звернення до вищих державних мужів щодо формули Штайнмаєра. Як пам'ятаємо, активісти її називають капітуляцією та хочуть, щоб їх підтримали і міські депутати. Ми його обов'язково розглянемо, хоча воно виходить за межі компетенції Кременчуцької міської ради і стосується питань зовнішньої політики. Питання до порядку денного таки внесли, але пропозиція від депутатки Павленко розглянути його позачергово, щоб не тримати активістів у залі, необхідної кількості голосів не набрала. Вже сам градоправитель взявся гальмувати додаткове питання, ініційоване депутаткою Піддубною, яка за зверненням місцевої громади прохає владників відкрити на Петрівці комунальну аптеку. Прошу депутатів визначитися щодо включення до порядку денного. На Петрівці мешкає близько 6,5 тисяч дорослих і близько 900 дітей. Нещодавно, наприкінці липня 2019 року, приватна аптека, яка працювала в тому мікрорайоні, закрилася. І мешканцям взагалі немає де в найближчому місці купити ліки. Віталій Олексійович, чому ви зараз просите не підтримати цей проєкт рішення, а визначитись? Ви ж в своїй передвиборчій програмі писали, що у нас місто без околиць. Вже на Петрівці живуть інші мешканці, ніж в центрі мікрорайону. У результаті питання таки розглянуть, а ще напишуть звернення до президента та Верховної Ради. Це знову-таки додатковий проєкт рішення. Щодо погашення заборгованості державного бюджету місцевим бюджетам, різниці між фактичною вартістю теплової енергії, послуг централізованого опалення, постачання гарячої води, централізованого водопостачання та водовідведення, постачання холодної води та водовідведення. Це важливо для наших комунальних підприємств, перш за все, КП «Теплоенерго» і КП «Кременчук-Водоканал». Тож, врешті затвердили порядок денний не без того, що дещо таки перетасувавши питання. Ну і першим одностайно підтримали пропозицію нагородити гордість Кременчука лейтенанта Богдана Головаша. Від імені територіальної громади міста Кременчука, від імені громадських організацій, представників ветеранської спільноти учасників АТО і операції об'єднаних сил Богдану Головашу було запропоновано присвоїти
почесне звання і нагородити почесним знаком за заслуги перед містом. Спасибі за вашу підтримку, за вашу доброту, тому що це для нас було дуже важливо в той час. Дякую. Ну а далі на цілих 2 години депутати та чиновники застрягли на розгляді питання про городників та забудовників берегів Дніпра. Нагадаємо, йдеться про кооператив «Металург», члени якого прохають владу подовжити їм оренду землі на цілих 30 років. І усе б нічого, якби там, де мали бути просто городи, стараннями окремих не повиростали чималі будівлі, які чиновники розгледіли, схоже, тільки зараз. Та чому через чиюсь неоднорічну бездіяльність тепер мають страждати сумлінні члени кооперативу? Саме з тим громада і прийшла на сесію. Вже у депутатів на цю тему розгорнулись цілі суперечки. Хтось таки визнав свою та владну інертність, інші взялися радити людям якомога швидше ділянки приватизувати. Були і пропозиції продовжити оренду землі поки на 2 чи 3 роки. Тощо. Договір чинний по кооперативу «Металург» до 17.02.2020 року. Тобто ніяких складнощів у землекористуванні у наших кременчужан, які тут присутні, які обробляють свої ділянки, немає і не виникне. Ніхто не буде зносити маленькі садові будиночки, в яких стоять лопати і граблі. Але на цьому кооперативі з'явилося кілька великих будинків, огрядних, ошатних і незаконних. Я хотів би звернути увагу міського голови і відповідних профільних служб міськвиконкому на абсолютну бездіяльність в плані того, що ми дозволили забудувати котеджами і перекрити прохід до води. Потрібно вам не продовжувати на 30 років, бо на другий день після продовження договору оренди всі присутні в залі тут про вас забудуть. Вам потрібно згуртуватися, вам потрібно почати розпаювання, я не знаю що, і через рік-два отримати 40 гектарів приватну власність. Це буде виключно через поділ земельної ділянки і зміну цільового призначення. Тобто на сьогоднішній день напряму неможливо реалізувати ці земельні ділянки в тому вигляді, які зараз вони є, при тому статусі неможливо. Позапланова перевірка ДАБІ вийде і знайде порушників. Але щоб було всім зрозуміло, ми повинні будемо оштрафувати голову кооперативу на багато-багато тисяч. А звідки він буде ці кошти брати? Якщо туди завезли вже будматеріали і чекають від цього рішення, щоб почати будувати, от бачите навалені блоки бетонні, то він не стане пляжем через тиждень. І в цьому залі, на жаль, хтось сидить, хто дуже чекає цього рішення, щоб почати будувати і почати забирати у вас берег. Якщо ні, давайте зробимо, як пропонують наші фахівці. Дати 2 роки, розібратися. Ви зможете мати документи всі абсолютно, порадитися на місці, почистити той пляж, привести його до ладу і мати результат. Яким образом ви тут всі сидите? Вас вибрав народ, так? Я не ошибаюсь? Пане мер, так? І всі остальні, вас вибрав народ. Для того, щоб ви йому допомагали, так? Я не ошибаюсь? Защищали. І все остальне. Я говорю ще раз, як пересічний громадянин, я не бачу цього, ребята. Якісь відокремлення, заокремлення, ви нам прийдіть оренду, і ми самі вже будемо рішати, хорошо? Що там, чому, опять-таки, ж до цього часу не рішалось вопрос берегової лінії? Ну, там пляжи центральні, я вам скажу, заросший центральний пляж. В чому проблема? Сделайте його спочатку хоча б центральний, тут якийсь домик прилетіли. Я бачу, що це питання трошки не готове було до винесення до зали. І знаєте, в чому проблема? Нема довіри, на жаль. Не вірять нам люди, не вірять в гарні наміри. Тож так сперечалися, як вже йшлося, понад 2 години. А у результаті відклали питання на доопрацювання. І з тим до обранців звернулися самі члени кооперативу. Схоже, просто втомившись спостерігати за тим, як владники та депутати не можуть дійти згоди. Якщо такі дискусії, і ми не можемо прийти до сроку, який мусив буде влаштовувати,
Я прошу відкласти на доопрацювання і на наступну сесію доопрацьований вопрос, бо всі ваші пропозиції сформулюють правильно. Вони сирі для нас. Ми їх ще не обдумали і не обсудили. Таким чином півдня минуло, а за фактом зупинились тільки на другому питанні. Чому б краще не розійтись на обід, вирішили депутати. Можливо, після смачного підкріплення робота буде більш продуктивною. Тож, цілу купу питань депутати залишили на після обіду. Зокрема, знову-таки говорили про неабияк актуальну нині тему харчування у школах, про медицину. Керівники медичної галузі визнали, що ситуація в місті з інсуліном кричуща. Знову-таки чимало обговорювали діяльність міських парків та зарплати їх директорів, озвучували комунальні проблеми, що маємо у місті, тощо. Наша знімальна група за усім тим до самого вечора пильно слідкувала. І докладніше дивіться вже у випуску «День за днем». Це наш час і новини оперативні на черзі. Поліція закликає жінок до обережності, особливо у вечірній час. Розбійний напад мав місце днями у центрі міста. На 30-річну кременчужанку напав невідомий, намагаючись відібрати у неї золотий ланцюжок. Зловмисник завдав жінці ножові поранення. У вечірній час за допомогою до кременчуцької поліції звернулися місцеві чоловіки, які повідомили про те, що вони стали свідками цієї пригоди в центральній частині міста, коли невідомий чоловік намагався відібрати у кременчужанки ланцюжок і при цьому завдав їй ножові поранення в область шиї. 30-річну жінку з місця пригоди її знайомий госпіталізував до лікарні, де після огляду лікарями жінці надали першочергову медичну допомогу та відпустили додому. Коли на місце події прибули як оперативники, так і патрульні поліцейські, за допомогу також прийшли двоє місцевих мешканців, двоє чоловіків, які допомогли поліцейським затримати винуватця скоєного. За скоєність затримано чоловіка з сусіднього району, якому 50 років. Він раніше мав проблеми з законом, і на місці пригоди вже слідчо-оперативної групи кременчуцької поліції було вилучено речові докази, в тому числі і ланцюжок, що належить нашій потерпілій. За попередньою інформацією, яка трапилася жінка, жінка поверталась з продуктового магазину. Вийшовши з магазину, зайшовши в темну частину вулиці, вона побачила, що за нею слідкує невідомий чоловік. І певний час останній накинувся на неї і завдав ножові поранення. Чоловіки, які стояли поруч з багатоповерхівкою, прийшли на допомогу жінці, яка почала кричати і просити врятувати її. Подія трапилася на вулиці Петрусенка близько 20:30. На даний час винуватець за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Йому пред'явлено підозру. Особі, що скоїла дане кримінальне правопорушення, згідно діючого кримінального кодексу, загрожує до 8 років ув'язнення. На молодіжному чоловік на підпитку із ціпком та битою потрощив припаркований автомобіль, після чого побіг у невідому напрямку. Власник автівки встиг побачити хулігана та надав поліції його опис. Екіпаж опрацював прилеглі двори і затримав чоловіка, який підпадав під орієнтування. Далі нападником на автівки зайнялася вже слідчо-оперативна група. У тролейбусі вчора через різке гальмування травмувалася пасажирка. Як повідомляє прес-служба патрульної поліції, жінку каретою швидкою госпіталізовано до лікарні. Попередньо у постраждалої перелом стегневої кістки. Ранок четверга у Кременчуці розпочався із дорожньо-транспортних пригод. У районі Троїцького ринку водій «Тойоти» при перелаштуванні не переконався у безпеці руху та здійснив зіткнення із «Жигулями». На водія іномарки було складено протокол. А по вулиці Леонова знову ж таки «Жигуль» опинився під колесами вантажівки «Комунтрансу». Тут же на обох водіїв складено протоколи за порушення правил дорожнього руху. Благо, в обох випадках минуло без потерпілих. Автокразівці протестують. На підприємстві знову вчасно не виплатили зарплатню. Відтак, сьогодні близько 100 працівників вийшли на такий собі мітинг. Тож, що відбувається на підприємстві, намагалася з'ясувати наша Альона Маліченко. Як повідомили нам обурені працівники ПАТ «Автокрас», у жовтні на підприємстві виплатили лише зарплатню за серпень, та й ту частково. Їм нарахували лише 20% від заробленого, а це в середньому 200-300 гривень. Решту обіцяли перерахувати людям до 20 жовтня. Втім, цього не сталося.
Більш того, кразівцям офіційно повідомили, вони працюють тепер лише 3 дні на тиждень і на місяць мають лише 12 робочих днів із відповідним зменшенням заробітної плати. Тому сьогодні близько 100 працівників автокразу зібралися біля головної адмінбудівлі на території заводу з вимогами до керівництва виплатити залишок зарплати за серпень. На цей мітинг працівники покликали і нас, але на територію самого підприємства нас не пустили. Вийдіть за територію, знімайте там. Чого ви сюди прийшли? Через певний час з'явилась представниця прес-служби Олена Миколаївна, яка повідомила, усі питання щодо заробітної плати нам зможуть надати після запиту у письмовому вигляді. Пишіть запит, будемо відповідати в письмовому вигляді, так що проблем немає. А ви хотіли на територію, то на територію ж не можна. Там кажуть, що люди збираються мітинг, що збираються дорогу перекривати. Ні, такої інформації немає. А стосовно заробітної плати, можете вам повідомити? Запит. І буде, да, буде вам відповідь. Факт затримки із виплатою коштів нам підтвердив і один з працівників. За август місяць не заплатив за серпень. Ще 20% авансу і решти я не бачу. Ну, мені ще нормально, а хлопці звільняються, то що інше, по-іншому гроші не отримують поки що. Щось там обіцяють, але... Слова є слова, хто знає, коли буде, я не знаю. Це по всьому заводу чи це якийсь один окремий цех? Ну, я за всіх не буду відповідати, у нас в цеху нікого. Правда, що там люди сьогодні там повинні були зібратися мітинг якийсь, чи там дорогу перекривати, щось, якісь дії? Я позмінно працюю, я, чесно, не знаю. За це я нічого не можу сказати, чи точно, чи не точно, це балочки. І хоча нас запевнили, про жодні акції протесту мова не йде, втім, наша камера зафільмувала, зібрання таки відбувається. Згодом від самих кразівців стане відомо. У підсумку протестувальникам пообіцяли виплатити до 1 листопада 80% боргу і розглянути повернення до 4-денного робочого тижня. Народна мудрість каже, що хороший господар готує сани з літа. У Кременчуці, схоже, звикли все робити навпаки. Принаймні, у цьому твердо переконані мешканці провулку Гвардійського. Літо давно минуло, добігає завершення другий місяць осені, ось-ось стартує опалювальний сезон, а комунальники нарешті тільки заходилися там міняти труби. Більше розкаже Тетяна Попруга. Комунальну техніку на власному подвір'ї мешканці бачать не вперше. Як запевняє громада, на цьому місці землю вже розривали безліч разів. Кожен рік роють ось це місце, міняють труби. Кожен рік. Ми ж возмущаємося, вже тепло, вже сказали, що все готове к отопленню. Зараз тільки почали рити. Яка безхозяйственність? Кожен рік міняють і труби голі лежать, голі. За що ж ми платимо 2500 за отоплення? Стоїмо і не знаємо, що й думати взагалі. Зима починається, отаке розрили страхи. Передавали, що до отоплення все готове, можна а зараз риють. Так, готові к отопительному сезону. А по радіо, в газетах, кругом все описано, що все хорошо у нас. Я вважаю, що треба все вовремя робити, коли ще не було ні отоплення, нічого. А зараз що, опять? Вони ж не зроблять це за один день, не зроблять. Кажуть, попригуне стрікоза, літо красне пропіло. Оце вам у нас отак з нашими руководителями. Там пан Малецький, пан Шаповалов живуть в частних домах. Они топят, им тепло, им хорошо. А то, що нам трасу розрили уже в період отоплення, це ж нікого не касається. Люди відверто обурюються, чому таку масштабну і важливу роботу відкладали аж до пізньої осені. Без емоцій не можуть дивитися мешканці і на відсутність на трубах теплопостачання, ізоляції, адже добре пам'ятають суми у платіжках. Теплотраса називається. Посмотрите, ні ізоляції в ній, ні чорта нема. Труби голі, ми ж гріємо землю. Ми платимо по 3000 отоплення, а що ми гріємо? Що ми гріємо? Трасу гріємо. Кожен рік гріють цю теплотрасу. Такі затрати несуть. Так можна вже було взагалі всю теплотрасу поміняти на отакі труби. Пластикові і проблем не було. Ну, кожен рік риють, заривають гроші. І, схоже, дві труби гарячого водопостачання нарешті дійсно замінять на пластикові. Працівники теплоенерго визнають, місце справді проблемне. Пориви тут усували не один раз. Нині ж ремонтуватимуть капітально.
Это по воде будут менять трубы, пластики воду. Камеры на дом полностью, потому что они уже не годятся. Вот это же мы в том году устраняли, мы не меняли. Тут устраняли порывы. А вот только появляется пластик, мы стараемся их кидывать. А чему так дотягнули, когда уже осень в самом морозе? Когда трубы привезли, тогда они... Как нас финансируют, так и по возможности. Если вам честно сказать, нашу контору уже до того загнали в тупик с этим финансированием, с этими трубами, что если вот так дело пойдет лет 5, и с отоплением будет то, что и в Волчевске одно время. Як пояснюють чоловіки, безпосередньо у них нині інше завдання – перевірити готовність систем мікрорайону. Ми зараз в обходах дивимося, щоб все було включено і поривів, щоб не було. За кілька хвилин на місці нагодилася іще одна бригада комунальників. Приїхали з інвентарем для огородження. Заміну трубопроводу називають плановою. Це йде в капітальний ремонт подачі гарячої води. Планова заміна трубопроводу гарячого постачання. На жилий будинок 34 /1. Діаметр буде 90 пластиковий, 60-й. Пластиковий 80 метрів. Ви сказали, що планові роботи, чи планували їх саме на жовтий? Це планові роботи, з'явилась труба, і ми працюємо. Відтак ситуація з трубопроводом гарячої води зрозуміла. Його замінять. Ми ж запитали і про долю труб теплопостачання. Чому вони ніяк не ізольовані, не утеплені? Труби були положені дуже давно. Зараз будемо і ізолювати, як будемо міняти гарячу воду, будемо ізолювати і опалення. Оскільки труби мінятимуть аж до будинку, пенсіонери поволі розбирають охайну огорожу клумби і сподіваються, що осіння погода таки дозволить їм потім все те встановити на місце. Працівники теплоенерго запевняють, для проведення ремонтних робіт має вистачити тижня. Переконалися мешканці провулку Гвардійського і у правдивості ще однієї народної мудрості – що обіцяного 3 роки чекають. Як повідали пенсіонери нашим журналістам, ще кілька років тому вони вказували чиновникам на аварійні дерева. Проте час іде, а сухі гілки і сьогодні загрозливо нависають над перехожими. А от це аварійна взагалі, як воно висить над головою, а коли воно рухне, і от куди не вспінеш, навіть відскочить. Як ставили площадку, я підійшла до депутата, до цього коротка фамілія, я не запомнила, записати нічим було. Сказав, що ось у середу у нас буде засідання, і я зафотографував і поставлю вопрос. То вони й досі ставлять той вопрос. Вже їздили хлопці з нашого під'їзду, молоді, написали там. І скільки місяців? 2 роки. То так же воно й стоїть, і поки воно стоятиме, на чию голову воно впаде. У мешканців прилеглих будинків продовжують викликати низку запитань і побудинкові лічильники, які газовики кілька років тому із боями встановлювали на кременчуцьких багатоповерхівках. І головне, що турбує, чи не за кота у мішку платять. Те, що тут зараз пишеться і немає доступу людей до нього, бо висить оце нещастя, вони не можуть подивитися, що там на лічильнику і як. Тому можна написати все, що завгодно. Ті, хто відстояв своє право, що виходили і діти, і я знаю, там і пенсіонери, і інваліди, рядом ось 5-й дом, там все йде по правилам. А ось в цьому домі до сих пор займаються здирництвом. А подавати в суд, вже подавали декілька домів в суд, але ви ж знаєте наші суди. Зазвичай працівники і мешканці спецсервісу запрошують усіх охочих до себе, аби вони подарували домівку комусь із тамтешніх пухнастиків або ж просто провідали їх. Цього ж разу працівники тимчасового притулку для тварин разом із підопічними самі пішли у гості до дітвори. На виховну годину їх запросила малеча із 3-го Б, яка разом із іншими учнями 12-ї школи зібрала багато гостинців і дарунків для спецсервісу. Подробиці у сюжеті. Мишка і Коля – вихованці тимчасового притулку для тварин, чепуряться перед зустрічю із учнями 3-го Б-класу 12-ї школи на уроці доброти. Марина Кожушко, начальник служби відлову спецсервісу, зізнається, завжди вражає доброта в очах і усмішках дітей. Відтак і працівники, і чотирилапі безхатьки завжди чекають на зустріч з ними. Разом з працівниками спецсервісу приїхала до школи і волонтер Ольга та врятована нею від долі безхатька пекінес Ляля.
Волонтери і працівники так прикипають душею до тварин, що нерідко забирають їх додому. Так і Марина Кожушко забрала до власної оселі, де вже мешкають 5 котів і собака, і ось цього песика з добрими очима Колю. От про чотирилапих зі складними долями третьокласники дізналися з розповіді про мишку. У нього коли-то були хазяїва. Ее взяли щенком к себе в дом нехорошие люди, не все люди хорошие, правда? Не все люди, вернее, по-хорошему относятся к животным. Вот с ней плохо обращались, вот люди, которые были этому свидетелем, заявили в полицию, я вместе с полицией эту мышку из этой плохой семьи спасла. И теперь она живет у нас. Она считается бездомной собакой, потому что у нее пока нет хозяина. Не менше натерпілася й ось ця маленька собачка із поважним ім'ям Лукерія Степанівна. Хоча її історія то все ж таки про добрих людей. Пам'ятаєте, в прошлої зиму були сугроби, ми не могли добратися додому. От ця Лукерія Степанівна залізла, зав'язла в сугробі, не могла вирватися, практично умирала від холоду. Хороший мужчина, волонтер теж, знайшов її, доставив нам, ми відогріли, відкормили, полюбили. Діти з уважністю слухали історії собак без хатків, а потім продемонстрували власні таланти. Гарчик, Гарчик, де ти плукав? Дома чим не ночував, як у мору вартував, жуйці гавкать помагав. Крім віршів для гостей, малеча підготувала виставку малюнків про братів наших менших. Ці дитячі доробки поїхали до спецсервісу, аби зігрівати дитячою щирістю і інших 200 підопічних притулку та його працівників. Если в вашей семье появляется щенок или котенок, это большая-большая ответственность. Надо их до конца их дней кормить, любить, никогда не бросать и полностью за них отвечать. Правильно? Да. Найприємніша мить для дітей, звісно, була тоді, коли їм дозволили побавитись із тваринами. Кудлаті до такої уваги схоже, що звичні, тому спокійно витримали усю навалу дитячого захвату і любові. Як говорять працівники навчального закладу, участь у подібних благодійних акціях на підтримку підопічних спецсервісу для них то не в новинку. Цілий місяць тривала акція, ми збирали. Це далеко вже не перший рік акція в школі. Вчителі вже можуть навіть не згадати, коли саме розпочалася ця добра акція. Цього разу дарунки для притулку збирали впродовж місяця усією школою, бо діти вже по-дорослому розуміють, цим собакам потрібен хтось, хто про них подбає. А волонтерство – це добре? Так! А допомагати тваринкам – це добре? Так! А приємно? Так! Ми будемо щось робити надалі? Так! Дорослі пообіцяли дітям, така зустріч не остання. Ну а кожен небайдужий може або допомогти коштами підопічним спецсервісу, або ж віднайти собі вірного друга, узявши когось із пухнастиків у власні люблячі родини і поділитись з ними турботою і теплом. На сьогодні це все. Щиро дякую всім за довіру та пропоную дізнатися, що на найближчі вихідні прогнозують нам синоптики. Але за будь-якої погоди за вікном усім душевного тепла і гармонії. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Тумани не поспішають відступати. Синоптики попереджають про погіршену видимість на дорогах. 25 жовтня на заході країни у Львові протягом усього дня утримуватиметься хмарна з проясненнями погода. Без опадів. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 7 до плюс 23 градусів. І про синоптичну ситуацію на півночі країни. У Києві від ранку небо затягнуть хмари, але сонце визиратиме. Буде сухо і безвітряно. На термометрах від плюс 8 до плюс 18 градусів. Торгова марка «Гармонія» – твої гармонійні відчуття. Ряженка 4% та йогурт вишнево-черешневий, полуничний або зі злаками від Лубенського молокозаводу. Національне виробництво з відзнакою якості. Оновлена упаковка. Шукай торгову марку «Гармонія» з петриківським розписом на упаковці. Далі про метеоумови на півдні країни. В Одесі очікуємо на похмурий з незначними проясненнями день. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря становитиме від 7 до 19 градусів тепла.
Щодо синоптичної картини на сході країни. У Харкові ранкові хмари вдень почнуть відступати і визирне сонце. Без опадів термометри зафіксують від плюс 6 до плюс 18 градусів. У центрі країни, а саме у Полтаві, попри хмарний ранок, очікуємо на сонячний і теплий день. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від 7 до 18 градусів тепла. Вода повинна бути корисною. Найефективніші системи очищення води за доступними цінами від спеціалізованого магазину «Акваторія». В кожен дім, в кожну сім'ю. «Акваторія» – чиста вода, здорова сім'я. І про синоптичну картину у Кременчуці на 25 жовтня і найближчі вихідні. Ранок п'ятниці зустріне суцільною хмарністю і густим туманом. За вікном 9 градусів тепла. Вдень небо дещо роз'ясниться. Без опадів. Стовпчики термометрів досягнуть позначки плюс 18 градусів. У вечірні години хмарно з проясненнями. Термометри зафіксують 12 градусів тепла. У суботу, 26 жовтня, від ранку і до вечора спостерігатимемо мінливу хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься у межах від 9 до 17 градусів вище нуля. У неділю, 27 жовтня, у Кременчуці очікуємо на ясний та сонячний ранок, але вже вдень небо заполонять хмари і не зникатимуть аж до вечора. Погода залишатиметься сухою і майже безвітряною. На термометрах побачимо від 10 до 17 градусів тепла.